Вітаю глядачів на першому діловому. Зараз в нашому ефірі бізнес-діалог. Отже, парламент ухвалив закон про організацію водокористувачів та стимулювання гідротехнічної меліорації земель. Новий закон створив правову базу для формування та діяльності організацій водокористувачів. І як випливає з нового закону, організаціям водокористувачів передаються функції управління частиною об'єктів меліоративної інфраструктури. Докладно на цю тему ми будемо сьогодні говорити. Моя гостя – це Марина Гаврилюк, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Юніманс». Пані Марина, рада вітати вас в нашій програмі. Отже, зокрема, тут спочатку хочеться згадати, що раніше міністр агрополітики Роман Лещенко говорив про створення національного оператора, який управлятиме магістральними каналами. Цей закон якось сприяє тому, щоб цей національний оператор, він вже був створений? Так, в принципі, це планується створити, але наразі, я так розумію, ще не створено. Тобто це в плані стоїть після децентралізації взагалі системи. Тому національний оператор, я так думаю, що буде створений, але поки не на часі, тобто не зараз. Після впровадження вже повноцінного цього закону, я так розумію, як ви говорите, цієї децентралізації, то потім вже перейде питання і до національного оператора, до створення. Так. Зрозуміло, цей новий закон, як я зачитала, він створив правову базу для формування діяльності організацій водокористувачів. Вимоги головні для створення таких організацій, вони які? Тут, в принципі, законодавець дає можливість тим, в кого є необхідність, об'єднуватися в такі організації. Їм надається правовий статус об'єднань без мети отримання прибутку. І в такому разі право голосу отримують всі землекористувачі, власники земельних ділянок, які зацікавлені в тому, щоб впливати і мати голос при створенні цих систем, меліораційних систем. Тобто тут і питання приватизації тих, які не використовуються там більше 10 років, і питання встановлення тарифів, тобто і вже передається від центральної влади вирішення цих питань на органи місцевого самоврядування. Тобто більшість рішень будуть прийматися саме органами місцевого самоврядування. І тому, тут власники земель і землекористувачі будуть мати можливість об'єднуватися в такі організації, тобто без мети отримання прибутку, будуть мати право голосу при прийнятті певних рішень. А наскільки їх голоси будуть вагомими? Тобто я розумію, це, скажімо так, сільгосповоробники, так, аграрії, зокрема, разом із місцевим самоврядуванням, вони будуть об'єднуватися і вирішувати це питання, так? Тобто будуть об'єднуватися більше аграрії, так, на місцевому рівні, і їх голос, скоріш за все, буде залежати від тієї земельної ділянки, якою вони володіють. Тут дійсно є певні ризики щодо монополії таких голосів великими аграріями, які володіють великими об'ємами земельних ділянок або мають в оренді. Але знову ж таки з'являється право цих більш дрібних мати все одно право голосу і право впливати на систему меліорації. Тобто це прописано в законі, аби були рівні права між великими агровиробниками і маленькими, да? І тобто тут не буде такого ризику, про який ви кажете, в принципі, то, да, створення такої певної монополії. Чи можна буде все ж таки якимось чином обходити, і вирішальний голос буде великих, за великими? Ризик все одно лишається. Тут все залежить від тієї території, на якій буде. Якщо аграрій там володіє на певні території, там більшістю, там 80-70% є користувачем або володільцем земельних ділянок, то дійсно там інший відсоток голосів, він є більшим, меншим, так скажемо. Але якщо ми говоримо про менші населені пункти, де це є можливим, і тут вже буде, знову ж таки, в плюс таким аграріям, тому що вони дійсно зможуть, як це планується після прийняття закону, дійсно зможуть впливати, по-перше, на процес модернізації цих систем меліораційних і впливати на прийняття рішень, тобто або модернізувати і встановлювати вже потім тарифи, або якісь приймати рішення, які дійсно важливі для саме
для цих аграріїв, які ведуть діяльність на цих земельних ділянках. Давайте ще далі детально розбиратися. От, зокрема, передаються функції організаторам водокористувачів, управління, да, як ми з вами вже визначили, частина об'єктів меліоративної інфраструктури. Тут детально хочеться все одно зараз почути, дізнатися, який порядок передавання таких об'єктів саме, хто визначатиме, кому, да, які, що саме буде діставатися, і який саме цей перелік, ось хто все це буде саме контролювати. Ну, тут знову повертаємося до національного оператора, який буде центральним органом влади, але певні функції передаються все-таки до органів місцевого самоврядування, що є важливим, тому що я бачила один із коментарів до законопроекту, що дійсно не повинен депутат, сидячи в Києві, приймати рішення, які впливатимуть на аграріїв в регіоні, і ну, якби це неправильно. Тому дійсно певну частину функцій передається органам місцевого самоврядування, які на місці зможуть вирішувати, передавати, в якому вигляді передавати у користування, в управління і, можливо, і знову ж таки, ось тут корупційних ризиків. Вони можуть також з'явитися, коли на місцевому рівні будуть вирішувати, кому що буде передаватися. Ну, дійсно, тут є. Тут повинна аграрії бути готовим до того, що дійсно буде прийняття рішень вже на місцевому рівні. Тобто, і знову ж таки повертаємося, що великі аграрії, вони мають більш впливу навіть на органи місцевого самоврядування, тому що вони є там основоформуючими бюджету місцевого в тому числі. Тому тут потрібно всі ці процедури робити таким чином, щоб вони були максимально оформлені, прозорими, так. Прозорими і, напевно, залучати засоби масової інформації в разі, якщо будуть грубі порушення для того, щоб запобігти таким корупційним складовим. Зрозуміло. Тепер цікаво поговорити про саму меліоративну інфраструктуру. Що можна сказати про неї? В якому вона зараз стані і кому вона вся належить, яка от існує в Україні? Ну, зараз вона належить більше за все державі. Тобто і через бракування бюджетних коштів на її модернізацію, знову ж таки, на ті тарифи, які встановлені зараз, то дійсно ця сфера перебуває в занепаді, про що свідчить і статистика, починаючи з 90-го року по сьогоднішній день, коли ці насосні станції, там вся технічна база, вона, ну не вся, а більша частина, вона в такому занедбаному стані. І дійсно тут законодавець надав можливість аграріям, які безпосередньо зацікавлені в модернізації, вкладуватися в це і управляти, знову ж таки, регулювати тарифи потім на ту ж воду, електроенергію в цій сфері. Тому тут якби повинно все бути дійсно направлено на поліпшення умов для аграріїв, в першу чергу, і на модернізацію тих активів, які зараз є і належать державі. В продовження теми, ось закон містить норму, яка дозволяє приватизацію насосних станцій, що не використовуються не менше 10 років. В якому стані перебувають, в принципі, да, зрозуміло, якщо ми, да, ви сказали, в якому році це ще було створено. І, на жаль, у нас часто все державне, воно занепадає. Чи знайдуться зацікавлені все ж таки аграрії, інвестори вкладатися? Ну, насправді це дуже така, ну, дійсно площа для інвестицій. І якщо будуть дійсно якісні проекти модернізації і можливість приватизації, то це те, що встановлюється на багато років. І дійсно з точки зору інвестора це привабливі вкладення, оскільки вони якби залишаються на роки і вони допомагають поліпшити стан взагалі аграрного бізнесу, вирощування культур, тому бажаючи, ви думаєте, будуть дійсно так. Якщо розглянути ту ж саму альтернативу, да, чи обов'язково ось це об'єднання водокористувачів, що ну необхідно буде приватизовувати всі ці, да, усілякі об'єкти, насосні станції, вкладатися в них, чи можна було просто брати їх у держави в оренду, зокрема, і чи було б це вигідніше і для держави цікавіше?
Для держави так, але знову ж таки держава розуміє, що навіщо інвестору вкладатися в якісь об'єкти, модернізувати цілі системи, які залишаться, якщо у держави немає коштів, щоб зробити це самостійними силами, а в інвестора немає привабливої складової в тому, щоб модернізувати державне майно і потім залишитися, так скажемо, без, тобто покористуватися там певний період часу, і держава потім прийме рішення про знову ж таки там возврат так. Цієї інфраструктури. Пані Марина, чи буде передана у приватну власність така частина стратегічної інфраструктури, як магістральні канали? Тут, я так розумію, законодавець ще сам не розроблено сам механізм цих магістральних каналів, тому що дійсно вони мають стратегічне значення для держави. І тут вже питання приватизації саме магістральних, воно досить таке, досить шибке, тому прийняття такого рішення, воно дійсно буде мати для країни невідворотні наслідки. Тому тут держава повинна... Поки що не створила держава механізми. Як вважаєте, вона буде створювати механізми також для приватизації магістральних каналів? Чи все ж таки ні? От на вашу думку. Я думаю, що поки що ні, тому що дійсно це, якщо буде володіти там іноземний інвестор або якийсь монополіст в бізнесу, да, аграрій, то вже він буде впливати на рішення на державному рівні, тому що це такі стратегічні об'єкти, і дійсно тут держава повинна зробити все, щоб і модернізувати їх, і залишити у себе власності, щоб мати все ж таки вплив певний. А якщо, давайте, припустимо, ці об'єднання водокористувачів з якихось причин, вони припиняють свою діяльність. Ну, що тоді буде із цією приватизованою інфраструктурою? Тут можливість буде взяти, знову ж таки, або в оренду, або створити іншу таку ж організацію і намагатися також або приватизувати, або взяти в управління, в користування і вже вирішувати. Тобто це право, яке надається зараз аграріям з новим законом, і держава надає можливість взяти в управління і робити, знову ж таки, трошки самостійності у вирішенні цих питань і зацікавленість у приватизації. Пані Марина, а що ще наша держава робить задля підтримки, да, ось розвитку меліорації, інфраструктури, якщо, ну, зокрема, да, осторонь, да, цього закону, який нахвалила, це якісь певні кроки, але що, можливо, якусь компенсацію, саме фінансову державну підтримку передбачено? Ну, заохочення аграріїв саме інвестувати ось в ці всі зрошувальні системи. Да. Ну, знову ж таки, з бюджету виділяються кошти на це, але ми бачимо, що ефективність цих процесів, ну, є дуже малою з тієї статистики, що є на сьогоднішній день. Тому і прийнято таке рішення. І тут дійсно приватизація – це одна з самих привабливих складових цієї системи і цього нового механізму, який надає якби можливість вкладуватися і бути власником цих систем. Щодо цифр, давайте трохи про цифри тепер. У пояснювальній записці до цього закону йдеться, що Україна має близько 40,5 мільйонів гектарів земель, придатних для ведення сільського господарства. З них трохи більше 2 мільйонів гектарів формально віднесено до зрошуваних, з урахуванням окупованих територій. На вашу думку, наскільки дійсно ця цифра, вона об'єктивна? Скільки насправді потребують зрошення обсяг земель в Україні? Ну, знову ж таки, об'єктивність цифр – це повинна бути проведена така велика інвентаризація на місцях, і потім вже ці статистичні дані передані до центрального органу влади, щоб дійсно побачити картину, яка є насправді, а не ту картину, яка теоретично може бути, виходячи з тих даних, які є там в центральному апараті. Тому тут вірити 100%, що це, ці дані є такими, що відповідають дійсності, наразі немає підстав. Зрозуміло. Ще цікава ваша думка з приводу такої інформації, таких показників. Ось ви підтверджуєте дані про те, що площа земель, які фактично зрошуються, за останні роки лише зменшувалася і зменшилася на понад 70%. Якщо так, от що стало причиною такого занепаду в цьому секторі?
Ну, тут дійсно відсутність модернізації, відсутність ремонту таких станцій і відсутність коштів на проведення. І знову ж таки, корупційні ризики, які існують на сьогоднішній день. І тут у аграріїв були зв'язані руки щодо такої повної модернізації цього обладнання. І держава не може належним чином підтримувати навіть. Я вже не кажу про там робити капітальні ремонти і робити там завозити нове обладнання, яке буде дійсно працювати роками. Тому тут ті кошти, які виділяються державі, по-перше, я впевнена, що вони не всі йдуть за цільовим призначенням. По-друге, це недостатньо тих коштів, щоб по всій території України зробити ті роботи, які дійсно призведуть до звищення цієї статистики, а не зменшення, як є на сьогоднішній день. От тепер докладно саме про ті кошти, які виділялися, скажімо, з 2013 по 2020 рік на розвиток меліорації, інфраструктури меліораційної в Україні. Це 23 мільярди гривень. Аудитори, які проводили аудит, з приводу того, на що саме були розподілені ці кошти і скільки саме, то було виявлено, що реконструкція інженерної інфраструктури зрошувальних систем виконана лише на 13%. Збудовані і реконструйовані системи крапельного зрошення на 43%. Придбано 12% поливної техніки. Проведено реконструкцію інженерної інфраструктури осушувальних систем – це 27% площі. Захищено майже 23,5 сільських населених пунктів. Проведено 60% вимірювань показників якості води. У той же час не виконували заходи з розробки 8 планів управління річковими басейнами, водними ресурсами. Ось такі ось дані наводяться аудиторами. Тож куди ці 23 мільярди гривень врешті-решт були витрачені, якщо ми бачимо, що на деяких пунктах взагалі дуже малий відсоток, так, якщо вже так ми підемо глибже? Менше 50 навіть. Тут декілька факторів на це впливає. По-перше, прийняття рішень і виділення коштів, тобто потрібно розуміти, що і в органах місцевого самоврядування, і на державному рівні ті рішення, які приймаються, вони приймаються місяцями, навіть роками. Тобто, коли вже виділені кошти, вони розподіляються, і все це затягується навмисно для того, щоб ці кошти розтягнути і десь втратити зв'язок між їх виділенням та витратою. Тому це питання більш до правоохоронних органів, чому ці кошти не були витрачені за цільовим призначенням і куди вони були витрачені. І знову ж таки, тут тільки страждають аграрії. Тобто держава виділяє кошти, вони витрачаються в певні періоди певними чиновниками не за цільовим призначенням або не повністю. І у аграріїв були зв'язані руки в тому, щоб і вкладатися, і вони не можуть нічого зробити без узгодження держави. І в той же час не можуть нормально користуватися, тому що дійсно той стан, який є на сьогоднішній день, він є дуже плачевним. Ще про один такий кейс, пілотний проект, можна так сказати, ось в Україні збиралися, раніше повідомляли, запустити зрошення у трьох областях. Це Миколаївська, Одеська, Херсонська. За словами Дениса Шмигаля, запуск пілотних проєктів зрошення земель ще минулого року – це частина урядової стратегії зрошення та дренажу в Україні на період до 2030 року. Це завдання президента. Щось відомо про реалізацію цих кроків в цьому напрямку? Ну, знову ж таки, в нас дуже зміщується фокус на інші питання, і коли приймаються якісь важливі рішення, коли є в цьому така дуже гостра необхідність, в нас проголошується, що буде пілотні проекти, що буде реалізація. Насправді, прийняття цього закону свідчить про те, що держава не справляється з тим, що вона декларує, і, напевне, якщо не було б такого стану зараз, і були б запущені дійсно якісно, і так, як планувалися ці пілотні проекти навіть в цих областях, то, можливо, прийняття цього законопроекту трошки б або було в іншому вигляді, або б мало не було потреби, в цьому. Зрозуміло, так. Пані Марина, дякую за роз'яснення, дякую за ваші відповіді. Отже, я зазначу, що моя гостя – це Марина Гаврилюк, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Юні Майнс». Не перемикайтеся, залишайтеся надалі з нами.